Крісло – це не просто комфортне місце для сидіння, а й дуже часто цікавий елемент інтер'єру. Саме його ми будемо сьогодні обирати. М'яке крісло – незмінний атрибут вітальні або кабінету. Незалежно від функціонального навантаження, воно повинно бути зручним, якісним та гармоніювати з інтер'єром кімнати. В наше время уже никого не удивишь тем, что кресла могут быть оснащены рекланерами, как механическими, так и электрическими. Ассортимент, який пропонують виробники, величезний. Тож, вибираючи цей від меблів, варто звертати увагу на такі моменти, як його розмір і матеріал обивки. Меблі виконані з використанням велюру, оксамиту, шкіри, дорогого жакарда або гобелена, надають інтер'єру презентабельного вигляду. Такі вироби прикрасять вітальню або солідний кабінет. Більш універсальні і прості в догляді мікрофібра і флок, приємні на дотик, довговічні, менше схильні до забруднень – такі меблі підійдуть навіть для кухні. Перед покупкою крісла потрібно в ньому посидіти, оцінити, наскільки комфортні ваші відчуття. Воно має бути одночасно м'яким і пружним, швидко відновлювати форму. Необхідно перевірити міцність кріплення, роботу механізмів підйому і повороту сидіння та відкидання спинки. А також для любителів комфорту ми можемо підложити крісло з качалкою. Крісло – це предмет меблів, який створений для відпочинку. Тому не поспішайте і оцініть рівень комфорту, сидячи в ньому. Якщо ви не хочете вставати з нього, це означає правильний вибір. Відпочивайте стильно і з комфортом.